Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби. Паспорт забула. Так що в мене волосся скоро буде як в 90-х роках. У Кременчуці з'явилися ще дві санітарні зони – на Молодіжному і на Гвардійській. 590 об'єктів торгівлі, аптечні мережі та АЗС перевірили на дотримання карантинних вимог. Волонтери та соціальні працівники передали пенсіонерам 2515 продовольчих наборів. Про це та інше вже незабаром в ефірі Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Дезінфікуючий розчин розпилюють по дорогам санітарних зон Кременчука. Всього у нашому місті таких територій наразі 5. Використовують для дезінфекції комунальне ноу-хау. Про нові санітарні зони та карантинні правила – наш наступний сюжет. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби. У Кременчуці ввели ще дві санітарні зони, де виявили мешканців із інфікуванням на коронавірусну інфекцію. Там громадянам необхідно дотримуватись суворих карантинних правил. Територію четвертої санітарної зони обмежують вулиця Володимира Великого, проспект Лесі Українки, провулки Грозненський та Тецівський. Інша нова санітарна зона включає будинки по вулиці Гвардійській і Родимцева та провулкам Гвардійському і Льва Толстого. Загалом у нашому місті 5 санітарних зон. Їх територію щодня ретельно дезінфікують. Санітарним зонам КТПшна 28 приділяє велику увагу. Тобто щодня ми проводимо санітарну обробку спеціальним розчином. Також прибираються контейнерні майданчики щодня, крупногабаритні і контейнера по санзоні. Ноу-хау наших комунальників – застосування трактору із сільськогосподарською підвіскою, яка розпилює дезінфікуючий засіб. Це економічно та дієво, адже розчин щільним шаром вкриває дорогу. Ми далі будемо по цій санітарній зоні вживати більш жорстких карантинних заходів. Прошу теж правоохоронні органи звертати увагу на цих територіях, на пересування людей групами, на дотримання масочного режиму, на дотримання магазинами, закладами торгівлі, обслуговування та побуту, вимог карантину. У будинках дезінфектори обробляють під'їзди, кабіну ліфту, сходинки від першого до останнього поверхів. Приділяють увагу і прибудинковій території та вхідним дверям. У захисних костюмах дезінфектори боронять мешканців від коронавірусної інфекції. Самі кременчужани також дотримуються правил та бережуть своє здоров'я. Маскою користуюся, антисептик завжди ношу з собою, серветки вологі, все при собі. Мою руки, ношу маску, соблюдаю дистанцію. Ну все, все як положено, що требується. Во-первых, моїм руки. При любом случае, где-то какое-то соприкосновение уже моем. А на улицу выходим обязательно в масках, ну, всей семьей. Дома дезинфицируем все с хлорным раствором моем. Ну и также на улице аккуратно стараемся лишний раз не выходить. На работу спецтранспорт нас возит, ребенок дома сидит, уроки делает. Мешканців санітарних зон прохають без нагальної потреби не покидати своїх домівок. Станом на 15-ту годину 8 квітня у Кременчуці лабораторно підтверджено 9 випадків захворювання на COVID-19. Ірина Серегова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В Україні зафіксовано 1668 випадків коронавірусної хвороби. При тому у Полтавській області захворіло 17 людей, і 9 із них у Кременчуці. Міська влада, медики, комунальники, соціальні служби докладають максимум зусиль, аби зупинити розповсюдження інфекції. Втім, від громади залежить, чи поширюватиметься вірус Кременчуком. Наразі дотримання карантину і самоізоляція – це найдієвіший спосіб запобігти розповсюдженню коронавірусу. Досить багато ПЛР-тестів, відібраних раніше, ще не надійшло. У нас таких 49 з 2 квітня. Тому після того, як вони надійдуть, ми зможемо дати об'єктивну оцінку і вжити тих заходів щодо обмеження контактів людей, у яких підозра підтвердилася на коронавірус. Знов таки повторюся, що багато з цих людей хворіють зараз на пневмонію, багато з них мають прояви респіраторно-вірусної хвороби. Ми їх просимо дотримуватися правил самоізоляції, ми їх насправді контролюємо, ми перевіряємо. В разі, якщо вони будуть десь порушувати ці правила, то будемо застосовувати санкції вплоть до застосування і правоохоронних органів. В
Впродовж тижня у Кременчуці діє проєкт допомоги літнім людям, який запустили компанії «Розетка», «Нова пошта» та громадська організація «Життєлюб» за підтримки міської влади та соціальних служб. Завдяки цьому тисячі пенсіонерів Кременчука безкоштовно отримують продуктові набори. Похід до магазину – наразі великий ризик для людей старшого віку, адже вони найбільше схильні до захворювання на коронавірус. Тому, аби захистити пенсіонерів від небезпеки, компанії «Розетка», «Нова пошта» та громадська організація «Життєлюб» за підтримки міської влади та соціальних служб запустили проєкт «Допомоги літнім людям». Сьогодні у Кременчук надійшла нова партія продуктових наборів, які отримали нужденні Автозаводського та Крюківського районів міста. На сьогоднішній день, на 8 квітня, ми маємо отриманих 1300 продуктових наборів. Тобто нам ще залишилось отримати 400 наборів для того, щоб 100% забезпечити цими продуктами всіх пенсіонерів, які знаходяться на обліку в місті Кременчуці у соціальних працівників. Підвішений пакет – це набір базових продуктів для людей похилого віку. Його вартість – 225 гривень. Кожен бажаючий може оплатити його, аби його доставили тим, хто цього потребує. Мільйони українців долучились до проєкту «Допомоги літнім людям». Зробити це дуже просто. На сайті «Розетка» шукаєте вкладку «Замов продукти для Батайді». Там ви бачите покрокову інструкцію. Додаєте товар у кошик. Обираєте доставку «Життєлюб» та оплачуєте замовлення онлайн-карткою. І вже за кілька днів соціальні служби доставлять ваш набір пенсіонерам. Кожен соціальний працівник територіального центру має більше 10 підопічних, яким сьогодні і розносили такі подарунки. У мене на обслуговуванні 11 людей. Сьогодні ми роздавали пайки. На цьому районі в мене троє людей. Люди здивовані, зраділи люди, дякують за оказану допомогу, дуже це вчасно, потрібно, люди дуже довольні. Завдяки проєкту пенсіонери зможуть залишитись вдома і не наражати себе на небезпеку під час виходу на вулицю. Хочемо подякувати партнерам, які долучилися, подякувати кременчужанам та жителям України, які на сайті «Розетка» купують ці продуктові набори, і завдяки яким ми сьогодні маємо змогу допомагати нашим пенсіонерам. Наразі навіть невелика допомога може багато чого змінити. Тому, хто отримав, врятувати життя, а хто допоміг, повернути душевний спокій та почуття того, що він комусь потрібен. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Соціальні допомоги, у яких закінчився термін в умовах карантину, будуть перепризначені автоматично, повідомили у департаменті соцзахисту. Також у Кременчуці вже нараховують виплати ветеранам до 9 травня. Громадянам не потрібно особисто приходити до органів соціального забезпечення. Затримок із пенсіями також немає, повідомили у Пенсійному фонді. Завдяки плідній співпраці міської влади з «Життєлюбом», АТБ, «Розеткою» та «Новою поштою», волонтери та соціальні працівники вже передали пенсіонерам 2515 продовольчих наборів. Також небайдужі підприємці відповіли на заклик волонтерів і до Великодня передадуть стареньким паски. Місто ж не припиняє і матеріальну підтримку нужденних. Дякую нашому соціальному блоку. Зараз підтримка соціальна людей старшого віку, людей, які мають матеріальну скруту, вона виходить на передні плани. Ми сьогодні максимально погасили заборгованості всі по блоку соціального захисту. Підтримали наших пенсіонерів, підтримали тих людей, які зверталися до міста про матеріальну допомогу. Вчора була проведена комісія, ми маємо вже там ще кілька десятків заяв для того, щоб їх опрацювати і виплатити ці матеріальні допомоги. Все це буде зроблено якомога швидше. Мої колеги вирішили ще раз нагадати містянам, без чого на час карантину на вулицю зась. Що необхідно взяти з собою перед виходом на подвір'я і кілька лайфхаків, пов'язаних з тим, дізнайтеся вже за мить. З 6 квітня по всій Україні запровадились нові карантинні заходи. Відтепер на вулицю без документів зась, а про вечірні прогулянки парком можна забути. Щоб ви не поверталися додому по декілька разів, як це робила я, ми вирішили створити пам'ятку та нагадати, які речі необхідно брати з собою, щоб ви безпечно могли пересуватися вулицею і не порушували закон. Перш за все, перед виходом з домівки необхідно вдягнути маску.
та взяти документи, які посвідчують твою особу. Проте люди часто в метушні забувають про необхідність носити при собі паспорт. Тож ми пропонуємо вам кілька лайфхаків. Варіант номер 1 – сфотографуйте усі документи собі на телефон. Варіант номер 2 підходить більше для тих, хто постійно знаходиться у ритмі комунікацій. Мова йде про мобільний додаток «Дія». Свої документи правоохоронцям можуть продемонструвати водії та студенти. Варто відзначити, що днями у додатку відбулося оновлення, завдяки якому з'явилося в електронному вигляді студентський квиток, тож молодь може активно користуватися ним. Крім того, у застосунку тепер є новини про коронавірус в Україні. Дотримуйте соціальної дистанції 1,5-2 метри. Без необхідності не виходьте на вулицю. Ретельно мийте руки, носіть маску і ви будете здорові. Піклуйтеся про людей похилого віку, щоб вони без нагальної потреби не залишали свої домівки, адже вони у найбільшій зоні ризику підхопити коронавірусну інфекцію. І пам'ятайте, що прості речі рятують життя не тільки ваше, а й ваших близьких. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Карантин уніс корективи в професійне життя більшості людей, зокрема перукарів. Чим же зараз зайняті феї краси та як містяни в умовах карантину обходяться без походів до перукарні – дивіться у сюжеті. На календарі ще 8 квітня, до закінчення карантину чимало часу. Але кожен хоче мати доглянуту зачіску. Жінкам в цьому плані пощастило більше, адже вони можуть власноруч себе підстригти або ж заплести косу. А чоловікам доводиться важче. Останній раз я стригся, виходить, перед карантином. Але зараз до кінця карантину залишилось 3 тижні, і, скоріше всього, що я буду стрігся сам під машинку, і, скоріше всього, що буде під троєчку. Мене під машинку вдома кум підстриг. Мене підстригла моя крещена, вона досить часто стриже близьких. Мені в цьому плані пощастило, тому що в мене дружина перукар, і в перукарню я не ходжу. Вона мене стриже вдома. А мене нема кому підстригти, так що в мене волосся скоро буде, як в 90-х роках. Через запровадження карантину перукарні зачинені, тож містянам доводиться опановувати перукарську майстерність самостійно. Опитування моїх колег показало, що чоловікам без сторонньої допомоги не обійтися. Доводиться близьких просити підстригти, а ось жінки вчаться давати собі раду самостійно. Тим часом перукарі хоч і сумують за клієнтами, однак не сидять без діла. Показують на собі, як робити елегантні зачіски, стригти чоловіків та створювати нові образи. Я стараюся писати пости з познавательною і інтересною інформацією. По уходу за волосами, тобто знімаю ролики, як можна робити укладки для волос. Зараз, звісно, ці укладки не актуальні, коли ви знаходитесь вдома, звісно, але карантин же коли-то закінчиться, то зараз у вас можливість просто експериментувати, тобто, грубо говоря, набивати руку. Таїсія зізнається, дуже важко знаходитись на карантині. Не вистачає спілкування, улюбленої роботи, тому якнайшвидше хоче, аби епідемія скінчилася, аби повернутися до звичного режиму. Для мене дуже складна зараз ситуація в час карантину, так як я чоловік творчий і завжди предпринимаю якісь дії, тобто для мене дуже важен контакт з людьми. Я максимально стараюся себе чим-то займати, відволікати, но в последнее время уже не радует ни готовка, ни уборка, ни просмотры фильмов, ни книги. Доглядайте за собою навіть на карантині. Час дозволяє набути нових корисних навичок. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. І про погоду у Кременчуці. Температура повітря вночі коливатиметься від 10 до 7 градусів із позначкою плюс. Вдень сягне плюс 15. Погода буде ясною, без опадів. Надихайтеся весною навіть удома, дбайте про своє здоров'я. Побачимося вже завтра у цій же порі із свіжим випуском новин на телеканалі Кременчук. Щасти!